13:30 на годиннику. Я вітаю усіх, хто приєднався до нас у цій порі. Окружний суд Києва скасував рішення, яке забороняло Уляні Супрун виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Пил на вулиці Заводській. Місцеві жителі звернулися до міської влади. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Окружний адміністративний суд Києва скасував рішення від 5 лютого, яке забороняло Уляні Супрун виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Про це суддя Сергій Каракашян оголосив на вчорашньому засіданні. Більше про це знають наші колеги з новин на першому – Дарія Кіншева та Вадим Тищенко. Сьогодні зранку я вже почала підписувати документи, вже ліки відвозять у регіони, вже підписую документи, щоб пацієнти могли лікуватися за кордоном. Робити це, за словами Супрун, вона змогла завдяки вчорашній постанові Кабінету міністрів. У ній сказано, що Уляна Супрун, як виконувачка обов'язків міністра, має такі ж повноваження, як і міністр, окрім двох. Стосуються вони повноважень як члена Кабінету міністрів, тобто Уляні Супрун не дозволено брати участь у прийнятті рішень на засіданнях уряду та визначати напрямки роботи міністерства. Суддя-спікер окружного адмінсуду Богдан Санін каже, що це ж саме було сказано в ухвалі суду від 5 лютого, і яку сьогодні суд сам скасував. Вчорашнє розпорядження, воно повністю ідентичне тій ухвалі, яке було прийнято судом. Таким чином, Кабінет міністрів врегулював це питання і перевів правову площину, що він мав зробити вже давно. Санін додав, що завтра суд розгляне доповнення до попереднього позову депутата Ігоря Мосійчука і буде вирішувати, чи законно Супрун обіймає посаду виконувачки обов'язків міністра. Сам Ігор Мосійчук каже, що відсторонити Супрун хоче не тільки він. Мені відомо, що мій колега Андрій Лозовий подає окремий позов. Ми доб'ємося дотримання законів і Конституції в суді. Ми доб'ємося того, що подвійне громадянство не є можливим при обійнятті державних посад країни, і доб'ємося звільнення пані Супрун. Суддя, який веде справу Супрун, заявив, що її адвокати не надали доказів наявності чи відсутності в неї подвійного громадянства. Повноважень міністра як члена уряду Уляну Супрун тимчасово позбавив суд 5 лютого. Тоді ж Супрун сказала, що це рішення блокує роботу міністерства. Зокрема, не дозволяє їй підписувати документи для постачання в регіони ліків та для відправлення хворих на лікування за кордон. Нема чим дихати. Жителі декількох корпусів будинку 35 на вулиці Заводській скаржаться на велику кількість пилу на вулиці, яка простягається вздовж Миколаївського морського порту. Елеватор задолбав, все задолбало, тому що пилі йдуть, невозможно жити, біля невозможно вулиці поїхати. Окна не встигаємо протирати. Вулиця Заводська пролягає вздовж берегової лінії, де розташований морський порт та ще кілька підприємств, які також займаються транспортуванням та перевантаженням. Здебільшого це сипучі речовини. Місцевий житель Тарас Шаф зняв на відео свій автомобіль за годину після того, як приїхав з автомийки. При відвантаженні кораблів на житлові будинки, двори, у вікна сипеться пил. Неймовірними об'ємами. Тобто на вулицю вийти взагалі нереально в цей момент, коли йде відвантаження суден. Пилу, ска, все це засипає, звісно, і наші будинки, і наші квартири, і наші подвір'я. Тут в нас і люди з дітьми живуть. Тобто на вулицю вийти неможливо в цей момент. Люди зверталися до міського голови Олександра Сінкевича та інших представників міської влади. В міськраді розглядається питання відселення місцевих жителів. Ми на сьогоднішній день відпрацювали питання щодо інформування цих мешканців стосовно того, щоб надали нам відповідні документи для вивчення цього питання. І в подальшому будуть прийматися певні кроки щодо вирішення цих питань, що стосуються або відселення, або забезпечення житлом. Тому що на сьогоднішній день у разі необхідності відселення немає
Відселенчого фонду. Ті, хто тут живе вже багато років, кажуть, елеватор працював і раніше, але такої кількості пилу не було. Ніколи в нас раніше. В нас тут і руду переробляли, і постійно елеватор, і нікому ніяких скарг не було. Ми не кажемо, елеватор, звісно, ніхто не закриє, але нехай їх змусять, щоб вони встановили хороші очисні споруди. Кореспонденти Суспільного звернулися за коментарем до прес-служби адміністрації Миколаївського морського порту, але поки відповіді не отримали. Слідкуватимуть за подіями. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Концерт з казковими героями і все англійською мовою. Сьогодні в Миколаївській загальноосвітній школі номер 39 імені Юрія Макарова підбили підсумки тижня англійської мови. Свято розпочали акцію в холі. Це як результат цілого тижня іноземної мови. Ми називаємо іноземної мови, тому що в цьому році ввели вивчення німецької мови з 5 класу. Ми хочемо показати сьогоднішнім днем, ми хочемо показати всіма заходами, які ми проводили протягом тижня, що нова реформа освіти, нової української школи, вона діє. І ми виходимо за межі класної кімнати, ми показуємо, що діти можуть говорити англійською мовою у різних ситуаціях, тобто де б вони не були. Кожен день, да, і наш захід проходив, тиждень проходив під лозунгом, гаслом «Love begins with love». Любов починається з любові. Кожен день протягом тижня був тематичний – конкурси, квести, карнавали. Сьогодні школярі підготували концерт на англійській мові. God so big, man, I help you, give it to me. You are a real gentleman. Thank you, Mickey. Where my little meanie? 14 казкових та кінематографічних пар розігрували епізоди на сцені, ще й англійською мовою. З них 7 з початкових класів, решта – учні середніх та старших. Серед них десятикласники Аліна Петросян та Михайло Бобак. Їх пара театралізує уривок знайомства головних героїв із кінофільму «Титанік». Ми граємо пару з «Титаніка», з дуже відомого фільму. Роза, Джек. Коли ми шукали саме кого зіграти, мій вибір пав саме на цей фільм, наш вибір, точніше, буде. Тому що така історія дуже відома і цікава, ну, я гадаю, цікава всім, з гарним сюжетом кохання, а в нас саме неділя англійської мови та кохання, я вважаю. Тож, звичайно, це був кращий мій вибір. Розкриємо один секрет, ми будемо показувати саме сцену, де Джек та Роза стоять на кораблі, і Роза вже хоче пригати, а Джек її відмовляє. Так, якби початок їх кохання. Come on! Just give me a hand. I'll pull you back over. No, stay where you are. I mean it. I'll let go. No, you won't. What do you mean, no, I won't? Don't presume to tell me what I will and will not do. You don't know me. You would have done it already. You're distracting me. Go away. I can't. I'm involved now. You let go and I'm going to have to jump in there after you. Don't be absurd, you'll be killed. I'm a good swimmer. Єдина пара говоритиме німецькою мовою, яка тільки цього року була введена до шкільної програми. П'ятикласники Євгеній Петровський та Діана Нішкевич гратимуть Гензель та Гретель. І сказки «Братів Грім». Ми будемо розказувати, що ми втікали від злої чаклунки і йшли по хлібним крошкам. Керівники закладу говорять, на цьому не зупиняться. Такі тематичні тижні триватимуть в школі і надалі. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам гарного дня, побачимось о 17:00.